приймали участь, треба їм допомагати у лікуванні, там, можливо, ще пільги, щоб вони існували. От, але я така, що набагато поколінь передає. Ну, Чорнобиль. Так, а що він для вас означає? Розкажіть. Для мене що він означає? Це трагедія дуже велика, що наші внуки, правнуки і праправнуки ще будуть спокутувати цю трагедію. Це наслідки, оце все раки, онкологія, оце от є. Сьогодні 26 квітня, що це за день? Що це за день? Ну, день після 25 квітня, так? Так. І одразу до 27-го. Але, знаєте, я не можу сказати, який день. Ви знаєте, що сьогодні 27-ма річниця Чорнобильської катастрофи? Якої катастрофи? Чорнобильської. Чорнобильської? А, ну, ми самі американці, тому, звичайно, чули, але дату не знаю. Не знали, що сьогодні такий день? Не знав. Дякую за довідку. Так. 27-ма річниця вибуху на ЧАЕС. А що цей день означає для вас? Ну, як що? Це ж трагічний день, тому що цей день загинуло, ну, не загинуло, ну, і загинуло дуже багато людей, і цей день став такою, таким чорним днем в історії, особливо нашої країни. Це ж найбільша аварія, ну, атомна в цілому світі серед усіх. Наслідки її до сьогоднішнього дня ми відчуваємо. Сьогодні 26 квітня, що це за день? Не знаю. Чорнобиль. Чорнобильський, да, аварія на Чорнобильській АЕС. А що він відбулася? Це велика трагедія для України. І багато людей залишилося без домівок. Ну, це є трагедією, я рахую. Я, можна сказати, народилася на території, де зірвалася Чорнобильська. Ну, на здоров'я це якби відбилося. Тому я рахую, що треба пам'ятати всім людям. Звичайно, звичайно. Допомагати їм. От, пільги різні, це також якби треба враховувати.